Попробувати себе і Дніпро. У Черкасах сміливці-професіонали і аматори кинули виклик водосховищу і перепливли його в найширшому місці. Дистанція 10 кілометрів. До запливу треба ретельно готуватися, бо в воді доведеться провести від 2 до 5 годин. Хто проплив найшвидше? Дивіться далі. Не результат, а задля задоволення. 45-річний німець Мартін на березі Дніпра готується до запливу. Поруч трохи більше півсотні таких же відчайдухів. Ніколи не знаєш, як буде. Після 5 кілометрів може щось трапитись. Мені плавання дуже подобається. Для мого друга це вже 6-й заплив, у мене 3-й. Це виклик, і ти повинен його прийняти. Дистанцію 10 кілометрів облаштували у найширшому місці Дніпра. Плавці розминаються і готуються морально. Гідрокостюм спеціальний, насправді, це ще екіпіровка. Для того, щоб легше пройти дистанцію, тому що вона улучшає плавучість, гідродинаміку улучшає. У воді доведеться провести від 2 до 5 годин. Задля безпеки кожний учасник отримав яскравий поплавок. Це тоді, коли случається якась непередбачена ситуація, він підтримує мій вес, якусь частину весу, за яку я можу відповідно ухватитися. Тут є свисток, який допоможе мені, відповідно, зробити якийсь призив. 3, 2, 1, поїхали! Тож усієї дистанції плавців страхують і супроводжують люди на човнах і байдарках. Для них у воді створили спеціальний коридор, аби ті не збилися з курсу чи не заплили у водорості. Біля кожного плавця, тобто ми беремо по двоє плавців і за ними дивимося до самого фінішу. Рекордсмен дистанції – черкаський триатлет Олексій Сюткін. 5 років тому спортсмен проплив 10 кілометрів за 1 годину 57 хвилин. Нині він спостерігає, чи поб'ють його рекорд. Тут, звісно, ще залежить все від погоди, тому що це не басейн, де однакові умови. Все залежить від вітру, від хвилини, від кількості водорослей. Ніхто не може це передбачити. І в цьому і залежить, можна сказати, складність. Дмитро Маляр з Дніпра подолав дистанцію за 2 години 19 хвилин. Це перша спроба перепливти Дніпро. Перший блін нікомом. Все отлично. Я так після 2 кілометрів відключився і просто так автоматом. Втоми ніякої. Про піцу думав. Пливли 10 кілометрів через Дніпро і спортсмени, і любителі. Були тут і дистанції на 3, 1,5 та 1 кілометр. Окремі перегони організували для дітей. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти ICTV.